Так, у липні жителі Підволочиська облаштовували майданчик для пляжного волейболу, вивантажували пісок та заливали стійки для волейбольної сітки. А так цей майданчик виглядає зараз. Сюди, щоб пограти в волейбол, прийшли учні місцевих шкіл. Вони готують поле для гри. Серед них 12-річний Артур Купрієнко. Хлопець каже, грає у пляжний волейбол 4 місяці. Найбільше мені вдається в волейболі – це приймати м'яч і пасувати. Також я навчився на волейболі дуже гарно подавати і планую далі навчитися подавати в стрілку. Я дуже радий, що зробила таке поле, і якби не зробили це поле, то ми б не мали б з друзями де грати влітку. Давид Резнік каже, коли майданчик був не облаштований, він часто травмувався. Мені дуже подобається грати на цьому волейбольному полі, бо тому що є вже лавки, є класні м'ячі, і вже можна не травмуватися, бо є пісок. Тренування для дітей проводить Марія Дереш. Дівчина грає в волейбол 8 років. Розповідає, зараз тренування відвідують 45 дітей. Перш за все, це потрібно розм'яти м'язи перед тренуванням. Після цього ми граємо в парах. Тобто вони пасуються нижніми, верхніми пасами. Після цього вони йдуть на подачі, і ми їх ділимо, або ж ми надаємо, скажімо так, дозвіл і бажання, щоб вони самі ділились на команди, і безпосередньо після цього ми граємо вже на полі. На облаштування цього майданчика витратили понад 100 тисяч гривень, розповів ініціатор робіт Сергій Гіс. За його словами, до збору грошей та матеріалів долучилося понад 60 людей. Це місцеві жителі, підприємці та депутати. А м'ячі для тренувань придбали учасники музичних українських гуртів. Ми їм писали Інстаграм, Фейсбук, будь-яка сторінка. У нас була ідея, щоб вони підтримали нас м'ячем. І, тобто, дуже багато відгукуються. Ми ще плануємо зробити мурал з артистами, які долучились, з їхніми автографами. Сергій Гіс розповідає, ще один майданчик для пляжного волейболу хочуть дообладнати до кінця серпня. Наша велика мрія – це волейбольний клуб під Волочиську. І ми вже до цього плавно йдемо, ми вже назву придумали, це буде Фенікс, тому що Фенікс постає з попелу, так як підволочиський волейбол. І ми надіємося, що вдасться зробити клуб або хоча б секцію постійно діючу для дітей. Цими вихідними для дітей проведуть їх перші змагання, каже Сергій Гіс. Ми любимо волейбол! Леся Придоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина.